Про це потрібно говорити кожен день, кожну хвилину, кожну секунду. Про нереальні історії реального життя у війну у Дніпрі презентували документальний фільм «Довга доба» режисера Алана Бадоєва. Стрічка нелегка, проте варта того, щоб її побачити, кажуть перші глядачі. Один з основних посилів фільму – це його передавати, показувати іншим людям, навіть тим, хто не дотичний до України, для того, щоб вони розуміли, що відбувається. Чому це відбувається, чому для нас це важливо, як ця війна. Довга доба для того, щоб війна не перетворювалась на буденність, каже дніпрянин Костянтин. Вже проходить час якийсь, щось починає забуватись для когось це не так близько. От саме, ну, можливо, хтось не так стикнувся з усіма там трагедіями війни. Це варто побачити. У цьому впевнений і Микола. Він переселенець із Сєвєродонецька і переконаний, агресію росіян має бачити кожен. Після того, що я бачив фільми, я дивлюсь дуже спокійно і, ну, їх треба, я думаю, знімати, бо, ну, дуже багато людей, на мій погляд, які не розуміють, що відбувається, що таке війна і що таке агресія. Фільм розпочинається з кадрів мирного життя українців. Далі – вибухи і випробовування. Кожен кадр дуже важливий, наголошує режисер фільму Алан Бадоєв. Найголовніших історій – вісім героїв, так? Але поміж них багато-багато. Ну, тобто ми робили цей фільм з 200 годин матеріалу. Ну, там десь отакі кадри взяти, десь ціла історія, десь персонаж як головний герой виступає. Довга доба – капсула часу, наголошує режисер і продюсер. Стрічка доносить до глядача реальні історії переживання наших людей. Вона поєднала відеоматеріали із телефонів 12 тисяч українців. Мені потрібно, щоб її побачили якомога більше тих людей, хто може якось допомогти Україні, наприклад, НАТО. Потім конгрес. Долучитися до поширення фільму закликають і всіх українців. Його можна постити в соцмережах та кидати знайомим за кордоном. Каріна Зіналова, Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».